В ефірі новини. Дивіться у випуску. Як чоловіки призовного віку можуть виїхати за кордон, роз'яснюють ізмаїльські прикордонники. В Ізмаїлі тривають сезонні роботи з благоустрою. В Ізмаїльському палаці спорту проходила матчева зустріч з гандболу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. В Ізмаїлі 9 листопада відбувся брифінг начальника прес-служби Ізмаїльського прикордонного загону стосовно вимог законодавства про порядок перетинання державного кордону під час правового режиму воєнного стану. Відповіді на найбільш актуальні питання виїзду чоловіків призовного віку за кордон дивіться у репортажі. В Ізмаїлі 9 листопада відбувся брифінг стосовно вимог законодавства про порядок перетинання державного кордону під час правового режиму воєнного стану. Провів його начальник прес-служби Ізмаїльського прикордонного загону підполковник Ігор Перегняк. Він детально розповів про найбільш актуальні питання виїзду чоловіків призовного віку на ділянці Ізмаїльського прикордонного загону. 24 лютого Російська Федерація здійснила широкомасштабний наступ на територію України. І у зв'язку з чим в країні була оголошена мобілізація, і виходячи з цього, відповідно змінились деякі правила щодо перетинання державного кордону. В першу чергу це відноситься до чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Перетинати державний кордон мають право чоловіки-моряки, якщо вони прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден, або для проходження практичної підготовки на суднах. Однак ці особи повинні надати відповідні документи. Курсанти закладів вищої освіти, посвідчення особи моряка, довідку від закладу освіти щодо направлення курсанта для проходження практичної підготовки на судні під українським або іноземним прапором, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного центру комплектування та соціальної підтримки. Виїхати мають право й особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів суден, що здійснюють рейси до або з морських портів України, та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого. Сюди також входять випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Ці категорії мають пред'являти посвідчення особи моряка, суднову роль, список осіб суднового екіпажу та підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів. Інша категорія – це інші особи, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден, та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого поточного року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Наступні документи повинні мати у цій категорії. Посвідчення особи моряка, підтвердження від адміністрації судноплавства про отримання копій освітніх і кваліфікаційних документів, військово-облікові документи з відповідними відмітками районного, міського, об'єднаних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Чоловіки, виключені з військового обліку на підставі рішення про непридатність до військової служби, також мають право перетинати кордон. Однак відмітка «зняти з військового обліку» не підтверджує ані інвалідність, ані непридатність до військової служби у воєнний час за станом здоров'я. Тому слід обов'язково звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Обмежено придатні у військовий час не можуть перетинати державний кордон. Остаточне рішення буде прийматися у пункті пропуску, відповідно, при перетинанні даними особами державного кордону. Рішення буде приймати інспекторський склад. Виїзд чоловіка, який тимчасово непридатний до військової служби, дозволяється лише за умови наявності підтверджуючих документів, відзначили у прикордонній службі. Згідно абзацу 3 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовослужбовці, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з подальшим
проходженням військово-лікарської комісії. Чоловіку, який є батьком трьох і більше дітей, в тому числі і від різних шлюбів, для перетинання кордону необхідно надати підтверджуючі документи на утримання трьох і більше дітей віком до 18 років. Такими документами, що підтверджує самостійне виховання дитини, згідно з приписами Сімейного кодексу України, є свідоцтво про народження дітей трьох і більше, або посвідчення батька багатодітної сім'ї, або рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, або свідоцтво про смерть матері дитини, або рішення суду про відібрання дитину матері без позбавлення її батьківських прав, або рішення суду про визнання матері безвідсутньою, або рішення суду про оголошення матері померлою. Громадяни України, які самостійно виховують хоча б одну дитину віком до 18 років, також мають право виїжджати за межі України за наявності свідоцтва про народження дитини, свідоцтва про смерть матері дитини, рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою або рішення суду про оголошення матері померлою. Усі категорії чоловіків, які мають інвалідність першої, другої чи третьої груп, також мають право на виїзд з України за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які є здобувачами передвищої та вищої освіти, асистенти-стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти в Україні, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Але дана категорія громадян не має право виїжджати за кордон. Детальну інформацію про всі категорії чоловіків, які мають чи не мають права перетинати державний кордон України, дивіться на сайті Державної прикордонної служби або дізнавайтеся за телефонами гарячих ліній. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. У День української писемності та мови моряки-прикордонники навчального центру морської охорони долучилися до написання диктанту «Іноземці про Україну та українців» – цитати відомих людей 18-20 століть. Це цікаві висловлювання іноземних дипломатів, мандрівників, поетів, вчених та військових, які залишили власні спогади від нашої країни, культури, традицій та людей. Мета диктанту – не просто перевірити грамотність, а об'єднати військовослужбовців та підтримати загальний всеукраїнський флешмоб. В Ізмаїлі триває осінній благоустрій міста. Комунальники щодня проводять роботи з прибирання опалого листя, здійснюють перекопку ґрунту та готують його до подальшої висадки сезонних квітів, а також продовжують обрізку аварійних дерев. Докладніше про те, як та у яких місцях наразі проходять сезонні роботи з благоустрою, дивіться у сюжеті. З настанням осені розпочинаються традиційні сезонні роботи з благоустрою і триває підготовка міста до зимового періоду. Свій ранок комунальники зазвичай розпочинають з прибирання опалого листя у зелених зонах. Для цього використовують спеціальні віялові граблі. Особливу увагу приділяють газонам, їх вичищають першочергово. Роботи з прибирання опалого листя ведуться щоденно в усіх парках і скверах міста. Зараз ми знаходимося в городському саду, где также проводятся аналогичные работы с газоном, выгребание листвы, также сухостоя, остатки веток для того, чтобы поступал кислород в корневую систему газонов, а также не было застоя воды и влаги. Чи не щодня в парках та скверах міста, там, де є клумби, проводиться перекопка ґрунтів, видалення бур'янів та підготовка до подальшої висадки вічнозелених кущів сантоліна. На момент зйомки такі роботи активно проходили в Святопокровському сквері. Там же, в Святопокровському сквері, комунальники ведуть активні роботи з проєктування нової клумби. Коли її повністю спроєктують, висадять багатолітні квіти. Зараз виконуються роботи по удаленню сорняків, рихлення, вигрібання листви, перекапування, а також планування землі для дальнейшої висадки многолітніх цвітів, які будуть нас радувати вже наступною весною. –
Роботи йдуть у різних частинах міста, і їх дуже багато. Приміром, у найбільш туристичному районі Ізмаїла, на території колишньої крепості, повним ходом йде обрізка аварійних гілок на деревах. В місті у нас регулярно проходить санітарна обрізка деревів, аварійних сломаних веток. Сейчас мы можем видеть, что произвели обрезку в Придунайском парке. Аварійна ветка була на Сафорі. Обрізка проводиться на постійній основі, особливо восени, адже під час сильних вітрів, негоди чи снігопадів аварійні гілки можуть не витримати, впасти на людей і травмувати. Паралельно з обрізкою дерев на території крепості проходить і обрізка кущів. Це робиться для оздоровлення, омолодження, а також для зберігання форми. І що дуже важливо перед зимою, при випадінні осадків в виді снігу, щоб не ламались ветки і не було ніяких повреждень. Під час сезонної обрізки велику увагу приділяють і молодим деревам. Одне з таких – татарський клен, який саме восени потребує спеціального догляду. Санітарна обрізка і формування татарського клену відбувається осінню. Убираються всі повреждені, старі ветки, а також побеги, які знаходяться внутрі крони, для більшого поступлення світу. Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. Рятувальники Ізмаїльського району провели єдиний урок з безпеки на тему «Обережно вибухонебезпечні предмети». Задля безпеки дітей рятувальники щодня проводять уроки з безпеки. Так, співробітники ДСНС провели уроки з вивчення правил поведінки з вибухонебезпечними предметами в закладах загальної середньої освіти міста Кілія. Вони розповіли про найбільш поширені вибухонебезпечні предмети, а також характеристики їхніх загроз. Рятувальники вкотре закликають – не наближайтеся до мін та боєприпасів. Повідомляйте про такі знахідки рятувальникам або поліції. В Ізмаїльському палаці спорту 5 жовтня проходила товариська матчева зустріч з гандболу. У залі для командних видів спорту змагалися гандболісти з Ізмаїла та Шабо Білгород-Дністровського району. Докладніше розкаже наш кореспондент. В Ізмаїльському палаці спорту 5 жовтня проходила товариська матчева зустріч з гандболу. У залі для командних видів спорту змагалися гандболісти з Ізмаїла та Шабо Білгород-Дністровського району. Це у нас перший пробний товаришський матч. Ми пригласили команду Шабо. Вот, они приехали с удовольствием, согласились, за что им большое спасибо. Товариська зустріч відбулася під патронатом Одеської обласної федерації гандболу. Цей захід було проведено ще й з метою популяризації цього виду спорту, адже ізмаїльська команда ще не повністю укомплектована, розповідає тренер з гандболу Дмитро Сердюк. Ну, перевіряємо свої сили. К сожалению, у нас ще команда не настільки укомплектована, як би нам хотілося, але, тим не менше, у нас вже якийсь состав достатньо определився. Надзвичайно цікава командна спортивна гра гандбол – одна із видів олімпійського спорту. В останні роки в Україні вона є однією з найбільш успішних. Цей вид спорту повинен бути масовим, бо у місті для цього є всі умови. А завдання для тренерів – навчитись працювати з молодим поколінням і знати, як допомогти дитині захопитись гандболом. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. В Одесі поліцейські затримали жителя Суворовського району за підозрою в розповсюдженні наркотиків. 23-річного зловмисника викрили оперативники територіального підрозділу поліції, коли він намагався збути незаконний товар поштою. У молодого чоловіка поліцейські вилучили три картонні коробки з банками і з автомобільною пастою. В них він і заховав пакунки з наркотичною речовиною, що підтвердив експрес-тест. За місцем мешкання молодика провели обшук, в ході якого вилучили ще певну кількість наркотиків – та приладдя для їх фасування і пакування. Речовини правоохоронці направили на експертизу. В Одесі поліцейські затримали жителя Миколаєва за підозрою в заподіянні тяжких тілесних ушкоджень двом містянам. Нетверезий зловмисник та потерпілі випадково зіштовхнулися на вулиці Красній. Між незнайомцями виник конфлікт, в ході якого приїжджий чоловік завдав місцевим жителям численні ножові поранення.
Про подію поліцейським та лікарям повідомили перехожі. Обох потерпілих госпіталізували. Нині медики борються за їхнє життя. Для встановлення особи правопорушника та його затримання поліцейські провели подворові та поквартирні обходи, опитали свідків події, відпрацювали відео з камер спостереження і менш ніж за добу викрили чоловіка. Це 25-річний мешканець міста Миколаєва. У скоєному він зізнався, але причини своєї жорстокості пояснити не зміг. У зловмисника слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину, яке направили на експертизу, а його самого затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І наостанок про ковід. Станом на ранок 10 листопада у лікарні Саф'янівської сільради перебувають 39 пацієнтів. Із них з ковід-19 – 9 осіб, решта – з підозрою на ковід та іншими захворюваннями. До Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги за останню добу надійшло 934 звернення. На амбулаторному лікуванні перебувають 56 пацієнтів із підтвердженим ПЛР, на стаціонарному – 6. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід – 62 особи. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра – дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 39 гривень 35 копійок, продати за 40 гривень 26 копійок. Євро купівля 39 гривень 6 копійок, продаж 40 гривень 13 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 11 листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вдень невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман, вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів на секунду, вдень північний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, в день 11-13 градусів. В Одесі хмарно, дощитиме, вітер північний 4-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів, в день 10-11 градусів вище нуля. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ismail.tv.com, а також у YouTube-каналі ismail.tv онлайн та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами, бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.